слідчими третього слідчого відділу слідчого управління територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у місті Миколаєві, здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні, яке було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, заложника вчинення кримінального правопорушення, передбачене частиною 3 статті 268 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування установлено, що старший УПУР уповноважений в особливо важливих справах управління Служби безпеки України в Миколаївській області вимагав та отримав від співвласника одного з фермерських господарств Миколаївщини неправомірну вигоду у вигляді грошових коштів у сумі 2000 доларів США, зокрема за непритягнення останнього до адміністративної та кримінальної відповідальності у зв'язку з заняттям, самовільним заняттям земельної ділянки. Одразу після цього він був затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу.